Україна має Дніпро, має Чорне море, Азовське море. І дуже важливо відновлення судноплавства, річкового і морського судноплавства. Для цього ми маємо відродити корабель, славу корабелів, міста корабелів, відновлення суднобудівної галузі. Тому ми вимагаємо зміни державної політики на підтримку національного виробника, створення робочих місць для людей. Ми пропонуємо звільнити від сплати податків нові інвестиції, які люди, інвестори вкладають у будівництво нового флоту. Дуже важливо перевести великовантажні перевезення із дороги на річку, тому що ми таким чином зберігаємо дороги, економимо ті кошти, які будуть вкладатися у ремонт доріг, ми їх економимо для нашої держави. І найголовніше, відновлення судноплавства по річках дасть можливість людям їздити на ракетах, отаких комфортних, до Києва, до Запоріжжя, до Херсона, до інших місць. І ключове, це робочі місця для людей, це зарплати для людей, тому більше українських суден, і більше цих суден на українських річках і морях. Це ми йдемо на розвиток. Розвернемося, так. Да. Я спочатку показав, що зараз. Супер. Хватить. Времени. На великій швидкості у нас розвернутися не получається. Льода зменшується. Потрошку, так? Да? Так. Да. Нормально? Так, да, можете так потихеньку додати. Нормально? Так, да, і можна до самого кінця. Бачиш, на свою волну попали. Отак надійно ми триматимемо в руках штурвал всієї країни. Як вас звати? Сергій Анатолійович. Сергій, друже, успіхів вам. Взаємно. Дякую, друже. До зустрічі.